Вітаю всіх, хто вирішив бути у темі разом із нами. Ми в прямому ефірі і щойно закінчився селянський обласний форум. 800 учасників цього заходу зібралися значною мірою задля того, аби застерегти владу від необдуманих вчинків, як от продаж землі або продовження не зовсім, м'яко кажучи, виваженої податкової політики. І прямо із форуму до нас у студію завітав лідер Аграрної партії України Віталій Євстафійович Скоцик. Доброго вам здоров'я. Доброго дня. Віталій Євстафійович, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте шанси у тих 800 чоловік, які щойно були у філармонії, бути почутими владою країни? Звичайно, якщо ми говоримо про одну область, навіть такий повний зал, яким він був сьогодні, то шанси достукатися до влади дуже невеликі. Але якщо такі форуми відбуваються зараз по всіх куточках нашої держави, вони перелються в загальнонаціональний аграрний форум, який відбудеться на початку вересня, ось уже наступного місяця, і цей форум переллється в великий загальнонаціональний український аграрний страйк, то тоді влада обов'язково нас почує. А ви ініціюєте, ваша політична сила ініціює проведення референдуму. Так, про продаж землі. Це дуже незвична практика для нас в нашій країні. Скажіть, будь ласка, як це все має відбуватися? Чи це люди матимуть написати там так чи ні, проголосувати? Чи, можливо, їм пропонуватимуться якісь ще варіанти земельної реформи? Ми зараз в тій ситуації, власне, яка і турбувала всіх представників на форумі сьогодні, коли українського народу пробують вкрасти українську землю. І роблять це різними шляхами. Тому ми маємо захистити наше національне багатство, щоб з ним не відбулося того, що відбулося з українською промисловістю, багатьма іншими складовими, які наповнювали наше життя. Звичайно, що це процес непростий, але в першу чергу ми повинні не дозволити розпочати ринок землі у ситуації, коли люди бідні, коли левова частина українців землю купити не можуть, тому що ми перетворимося на найманців, і вся ця земля в кінцевому етапі стане власністю іноземних великих корпорацій. Це велика загроза до того, що є. Тому що ми говоримо сьогодні? Не дозволимо зняти мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, але ми садимо експертну групу найкращих експертів у земельному питанню, які є в нашій країні, з вивченням досвіду інших країн, які проводили в себе земельну реформу. Фактично всі демократичні країни її вже завершили. Таким чином виписуємо унікальний інструмент. Можливо, це буде єдиний рецепт, якого ніякої країни в світі не було. І саме цей унікальний інструмент має бути винесений на всенародний референдум. Чому? Тому що в відповідності до статті 13 нашої Конституції земля є власністю українського народу. Тому право розпоряджатися землею і типом, яким має бути обіг земель сільськогосподарського призначення, має виключно український народ. А демократичним інструментом в даному випадку є всеукраїнський референдум. А деталізуйте, будь ласка, більше. Можливо, не всі люди розуміють. Тому що, розумієте, є така ситуація, що людині важко обробляти, наприклад, свою землю. І вона вважає, що от я продав, я сьогодні матиму гроші, а не думає, що буде далі. От які загрози от глобальніші чекають на людей? Розумієте, ми в тій ситуації дійсно, де людей роблять бідними, з тою метою, щоб забрати їхню землю. Тобто стимулювати, щоб люди продали землю. Ми зовсім недавно завершили соціологічні дослідження, які ми робили по всій території нашої країни. 85% українців категорично проти купівлі-продажу земель сільськогосподарського призначення на сьогоднішній день. При тому немає різниці, чи це міські жителі, чи це сільські жителі. 63% вважають, що якщо ми виходимо на завершення земельної реформи, то це рішення повинно бути виключно українського народу. Тобто тих людей, яким, власне, ця земля у кінцевому етапі і належить. Тому це шлях непростий, але через такий розумний шлях, де мають бути виписані всі 17 інструментів, які регулюють обіг земель сільськогосподарського призначення, ми можемо зробити цивілізований обіг земель сільськогосподарського призначення. Це не те, що просто купи-продай. Насправді це набагато ширша, набагато обдуманіша тема, у якій ключовим питанням має бути державна інституція, чи то державний земельний банк, чи державна земельна агенція, яка гарантує, що в українського народу є 32 мільйони гектар орної землі. Ці 32 мільйони гектар орної землі ні на йоту менше мають залишитися в народу і ефективно використовуватися. Сьогодні на референдумі обговорювали багато. Все ж таки повернуся до теми
повернутися до теми референдуму земельного, тому що багато дуже почали зараз про це говорити, і сьогодні на завершення прийняли резолюцію. Так само відбувається на всіх форумах, які проходять в Україні. Дискусія, яку ми чули сьогодні в залі у Хмельницькому, вона дуже аналогічна до дискусії, які відбуваються в інших залах. А люди сьогодні в розпачі. Люди сьогодні розуміють, що якщо ми втратимо цей ресурс, то це крах української держави. І що дуже цікаво також, що ці самосоціологічні дослідження вперше за 25 років існування нашої молодої держави показують серед чотирьох основних страхів голод. Мені дуже дивно також було побачити потім аналітику Організації Об'єднаних Націй, яка говорить, що в цьому році в нашій державі 1,5 мільйона людей перейдуть із межі бідності в межу голоду. Тому для українців питання землі – це не питання товару. Це в кінцевому етапі питання виживання їхньої родини, їхньої сім'ї. І, на жаль, в історії відбувалося так не раз, що тільки за рахунок землі, яка є в українських людей, державі вдавалося виживати. От ви згадали про страхи і пригадалося, що ще одним серед страхів українців, кажуть, на третьому місці, є страх нездатності уплатити комунальні тарифи. Звичайно, тим більше, що це не просто страх, тому що він складається з двох частин. Є люди, які не можуть сплатити. Держава говорить, що якщо ви не можете сплатити, ми дамо вам субсидію. Але субсидія має бути згенерована тими бізнесами, які ще працюють. Тому це страх не тільки тих людей, які не можуть сплатити тарифи, а також і працюючих бізнесів в Україні, бо бізнеси розуміють, що якщо у нас було в минулому році 5 мільйонів сімей, які отримували субсидії, а в цьому році 7,5, то 2,5 мільйони треба для субсидії 2,5 мільйонів, десь треба взяти гроші. І ці гроші можна взяти де? З тих людей, які ще займаються якоюсь реальною справою. В першу чергу це хто? Це аграрій. І от з приводу тарифів, як тут не згадати Володимира Гройсмана, от нещодавно, да, він зробив таку своєрідну 100-метрівку, можна сказати, пробіг чи пройшов 100 днів при владі. От як ви оцінюєте цей період? Вчора в Києві було засідання Ради Аграрного Союзу України. Рада щорічно оцінює роботу різних урядів протягом багатьох років. Але такої резолюції, як була винесена вчора, я не чув за всі 24 роки існування Аграрного Союзу. Резолюція вчорашня – визнати роботу уряду Гройсмана руйнівною для нашої країни. Не шкідливою, не неефективною, а руйнівною. Тобто ось вам і є вираз того, як сьогодні люди оцінюють роботу, здавалося б, нового уряду, яка вже протривала більше, ніж 100 днів. Скажіть, будь ласка, можливо, ви би мали якісь пропозиції, якісь поради? Я розумію, що це не той рівень зараз давати поради, але як ви очима аграріїв бачите, чи є ще шанс в уряді от щось змінити, в якийсь інший бік піти? Є шанс. Якщо уряд буде конструктивно спілкуватися з профільними середовищами, з власним суспільством, можна вибудувати такий податковий кодекс на наступний рік і таку бюджетну резолюцію, яка не зашкодить розвиватися тим бізнесам, які ще працюють в Україні на сьогоднішній день, разом з тим дасть можливість фіскалам наповнити державний бюджет і забезпечити всю соціальну складову. Але для цього потрібно конструктивний діалог. На жаль, наш уряд, як і попередній уряд, цього діалогу фактично постійно інтенсивно уникає. У нас ось відбулося таке дещо пожвавлення в цьому напрямку тільки на минулому тижні. Так, то дуже всім хочеться вірити і сподіватися, що в нас буде тихо і спокійно в країні, що страйків буде менше, але все ж таки, якщо до бюджетного кодексу не буде внесено того, що очікують аграрії, ви вже відчуваєте, що страйків не уникнути, що діалогу як такого може і не відбутися? Я думаю, що без тиску на уряд і на теперішню Верховну Раду нам не вдасться досягнути того результату, який ми прагнемо всі. Прагнемо простої речі. Дати можливість галузі працювати і наповнити місцевий загальнонаціональний бюджет. Тобто це не говориться про те, що дайте нам якісь пільги, які нам одним зробить хороше життя. Тому, власне, ми розробили сьогодні тут, в Хмельницькому, програму дій. 2 вересня загальнонаціональний аграрний форум, на який з'їдеться біля 5 тисяч людей, на який ми запросимо всіх голів фракцій Верховної Ради, на який ми запросимо і прем'єр-міністра нашої країни, і профільних міністрів економіки, фінансів, агропромислового розвитку. Ми конструктивно попробуємо знайти все-таки рішення, щоб бюджетна резолюція на наступний рік була такою, яка влаштовує українське суспільство, українську економіку.
Якщо ж вони не з'являться на всеукраїнський форум, у нас іншого шляху, чим починати 8-й загальнонаціональний страйк, просто-напросто не буде. Ви відчували атмосферу сьогодні в залі. Це зала не тих людей, які просто виходять на вулицю і язиком говорять якісь незрозумілі речі. Це люди, які приїхали жнив, хтось завершив, хтось ще в процесі збирання, але в їхніх очах розпач. І вони всі разом говорять, що давайте єднатися разом, бо тільки тоді, коли ми разом, ми, власне, одна велика сила. Були сьогодні в залі представники різних політичних партій, тому що аграрії на місцевих виборах були дійсно ще в різних політичних напрямках. Сьогодні ми чули все більше від тих людей, які були в інших політичних силах, про те, що треба єднатися. Якщо ми не будемо мати повноцінної фракції 160-165 ефективних людей у Верховній Раді, досягнути результату того, який потрібен країні, ми не зможемо. Як ви оцінюєте зараз шанси? От амбіції у аграрної партії точно є бути у Верховній Раді. А які шанси? Як з людьми на місцях готовими бути представлені у Верховній Раді? Ну, у нас, власне, не амбіції, у нас є сьогодні реальні результати. Ми готували партію до місцевих виборів минулого року, і тут, на Хмельниччині, ми маємо фракцію в обласній раді, ми маємо фракцію фактично у всіх районних радах і в міських радах. Тобто у нас є вибудована вертикаль сьогодні на представницькому рівні знизу до верху. Підтримку, яку ми отримали на рівні Хмельницької області, вона майже 17%. Якщо ми беремо ті вибори жовтневі минулого року, то ми отримали 7,92%. І що дуже важливо, ця підтримка була рівномірна, починаючи з Донецької області, закінчуючи Закарпаттям, і від Хмельницької області, завершуючи Сумами. Тому ми віримо в те, що ці 7,92 можуть перетворитися в 30%. І ми робимо сьогодні все для того, щоб ми могли взяти на наступних парламентських виборах 30% українського парламенту. Так, нагадаю нашим глядачам, що ми у прямому ефірі. Телефонуйте нам, будь ласка, за номером 91 60 90. Чекаємо на дзвіночки і продовжуємо. Ми вже згадували про те, що Україна зараз жнивує. Чула в одному з ваших інтерв'ю, ви зауважували, що аграрії зараз змушені приховувати реальні урожаї. От з чим це пов'язано? Змінилося податкове законодавство. Мало того, із того, що ми бачимо у програмі уряду, аграрне виробництво з 1 січня наступного року перейде повністю на загальну систему оподаткування. Через те аграрії, розуміючи, що в додаток до різних податків, які вони платять сьогодні, їм прийдеться платити податок на прибуток, вони сьогодні починають не показувати той урожай, який вони збирають. Тобто, дивлячись в майбутнє, якщо буде податок на прибуток, у мене менше зібрано врожаю, чим насправді лежить в коморі чи вже реалізовано. Друге, це те, що із 1 січня поточного року працює новий режим адміністрування ПДВ для аграрних виробників, в якому 85% акумульованого ПДВ забирається державою, лише 15% залишається аграрному виробнику. Тому в даному випадку, щоб не віддавати державі 85%, і не по тій причині, що аграрій не хоче, він просто не може. Вони виходять в реалізацію цього товару в тінь. На жаль, це абсолютно нездорова тенденція для економіки, але це той шлях, яким уряд заганяє аграрного виробника сьогодні в тіньову сферу ведення бізнесу. На жаль, так. І слідкую за вами час від часу у Фейсбуці і бачу, що ви буваєте під час жнив і в соняшниках бачила, і в житі, і в пшениці. Це ви робите для душі, чи це такий спосіб спілкування? Я є сільським хлопцем, я родом з Рівненської сусідньої області, і ось уже майже 30 років на жнива я не їду у відпустку в якійсь теплій країні, я їду, власне, в своє рідне село, останніх 3 роки ми жнивуємо разом з сином. Тому для мене це своєрідний запал енергії, який я використовую протягом всього наступного року. А чому? Тому що коли ви бачите зернозбиральний комбайн, от зверніть колись увагу, над ним піднімається стовп. Хтось думає, що це пил. Насправді це не пил. Це енергетика землі, сонця, повітря, води, яка наповнювала це поле і урожай протягом року. Плюс енергетика людей, які працювали з даним урожаєм. Тому, коли ти збираєш зерно, ти наповнюєшся енергетикою. Для мене це така сакральна річ, і я дуже радий, що мій син сьогодні це розуміє. Я переживав перший рік, а от уже третій рік він з задоволенням зранку до вечора зі мною працює у полі.
Знаєте, дуже приємно бачити і техніку зараз нову на полях, і все ж таки зміни, які відбуваються, будемо сподіватися, що все ж таки все налагодиться і буде добре. І багато хто з людей сприймає аграрну партію як партію, орієнтовану значною мірою на село. Але ж ми знаємо, що дуже багато і з різних галузей представників аграрної партії. Скажіть, будь ласка, оскільки зараз дуже актуальна для всіх тема працевлаштування, от яка стратегія розвитку, яка економічна позиція взагалі аграрної партії і які можливості працевлаштування ви розглядаєте у місті? На останніх місцевих виборах, власне, в складі кандидатів у депутати різних рівнів від аграрної партії було тільки 30% людей, які мають відношення до аграрного виробництва. Все інше, 11% – це освіта, ще 10% – це медицина, 6% – священнослужителі і так далі. Тобто, власне, відображення структури суспільства і економіки – це відображення аграрної партії України як такої. Ми сьогодні говоримо дуже просту річ, і міському жителі в тому числі, що кожна країна… Стефійовичу, вибачте, я змушена перервати, тому що маємо телефонний дзвіночок, так. А до цієї розмови ми обов'язково повернемося, тому що тема дуже актуальна. Слухаємо вас. Алло? Алло, слухаю вас. Назвіться, будь ласка. Алло, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Будь ласка, назвіться і ставте своє запитання. На жаль, тоді продовжуємо розмову з приводу... Кожна країна в світовій економіці вибирає свою конкурентну перевагу. Хтось сильний в літаках, хтось сильний в автомобілібудуванні, хтось сильний в електроніці. Нам Бог і природа дали найбільше багатство – 25% світових чорноземів. Тобто, само собою зрозуміло, що це наша конкурентна перевага. І це те, де ми повинні заробити гроші для наповнення бюджету місцевого, так і загальнонаціонального. Тому, коли мене міський житель, водій тролейбуса чи трамвая, чи лікар, чи журналіст, чи психолог запитує, де я, де аграрна партія, я запитую дуже просте питання. Ви хочете заробляти більше? Кажуть, так. А який шлях у держави є зробити так, щоб ви заробляли більше? Один – надрукувати грошей, за яких ви купите менше, а другий – десь заробити для того, щоб згенерувати податки з виробленої продукції і мати можливість платити реальні заробітні плати з реальною покупівельною здатністю. Так от, є формула, що одне робоче місце, створене сьогодні на селі, створює 12 робочих місць в місті. Ось проста річ. Одне місце на селі – 12 робочих місць в місті. Ну, це вражає. І маю телефонний дзвіночок знову. Алло, ви в ефірі? Алло? Алло, доброго дня. Доброго дня. Я би хотіла поставити запитання з приводу, як можливо і наскільки реально отримати у нашій рідній Хмельницькій області земельну ділянку. Як відомо, земельне питання дуже гаряче в цьому році. І наскільки це реально, ваша думка? Якщо ми говоримо про земельну ділянку під сільськогосподарське виробництво, це досить складне питання. Чому? Тому що конкуренція за землю дуже висока. А Хмельницька область – одна із тих областей, де конкуренція на сьогоднішній день не просто висока, вона така у піковому рівні. Але в цьому році відбулися зміни законодавства щодо земель сільськогосподарського призначення, які знаходяться за територією населених пунктів. Якщо до минулого року цією землею міг розпоряджатися тільки Державне агентство Держгеокадастр, то з цього року місцеві громади. Тобто, треба скористатися даною можливістю, звернутися до місцевої громади. І якщо ви звернете увагу в районних, в обласних газетах, то час від часу друкується оголошення, що така-то сільська рада або така-то об'єднана громада оголошує конкурс на оренду землі сільськогосподарського призначення. 10, 15, 20, 30 гектарів. Тому шлях на сьогоднішній день є, незалежно від того, що, звичайно, за землю є висока конкуренція. І наскільки він важкий, цей шлях? Він не є достатньо важким, він потребує проінформованості. Тобто треба або протелефонувати найближчі сільські ради або об'єднані громади, або проїхати, отримати необхідну інформацію, прийняти участь у тендері. І от нас дуже багато якраз учасників АТО звертаються зазвичай з такими питаннями, що вже всім відомо, що важко, досить важко, є області, в яких взагалі неможливо практично їм отримати землі. І хотілося б поцікавитись вашою думкою. Всі ми розуміємо, іде на сході війна, але ж, напевно, це впливає і позначається і на аграрному виробництві у всій країні, не лише на сході. Ну, звичайно. І впливає це двома основними напрямками. Перше – пряме аграрне виробництво. Із 1750
650 тисяч гектарів орної землі у Луганській області, під зоною АТО сьогодні знаходиться 250 тисяч. Із 1,5 мільйона в Донецькій орієнтовно 300 тисяч. Тобто біля 550 тисяч гектарів орної землі сьогодні ефективно не використовуються, тому що вони є на окупованих територіях. Що таке 550 тисяч землі? Це вся орна земля такої країни, наприклад, як Грузія. Друга складова, звичайно, що якщо ми беремо і окуповані території, і сірі території, де немає реальної влади на сьогоднішній день, і прикордонні території, які були звільнені українською армією, то, звичайно, всі, хто міг повтікати звідти, повтікав. Хто не втік? Вибачте, пане Віталію, селянин. Ще... Да. Людина, яка працює на землі. Так, перериваємося, продовжуємо цю тему. Маємо телефонний дзвінок. Алло, слухаємо вас. Алло? Так, чуємо. Говоріть, будь ласка. Я такий вопрос. К ведущому і к молодому чоловіку, який розказує, що буде в Україні за чистим хазяйством. Учим ви займете російські дані в Сьогоднішніх Штатах. Російські дані кадрами. Самих високоразвитих стран в чистим хазяйстві в мірі. Какой процент они приносят бюджет? І вони люди там пройдуть мой вопрос после його ответа. Дякую. Дуже хороше питання, і правильне, і логічне. Чому? Тому що у цьому році аграрна галузь в структурі нашої економіки буде складати 41%. Це дуже велика цифра. Це неправильна структура економіки. Навіть враховуючи те, що ми маємо аграрну галузь як конкурентну перевагу, все рівно ми повинні були бути на рівні 10%. Тому при нормальній побудові економіки нашої держави, заробивши на аграрній галузі, ми повинні реінвестувати усі інші промисловості, які в нас є. І я дуже надіюся, що в нашому баченні, в нашій стратегії, яку ми зараз відпрацьовуємо, структура аграрного виробництва в загальній економіці нашої країни на рік 2035 не буде перевершувати 10%. Тому що, якщо брати в цілому, наприклад, Західну Європу, то середня доля аграрного виробництва як галузі у економіці своїх країн біля 3%. І пропоную повернутися до теми про те, як впливає війна на аграрне виробництво. Ну, ось я вам наведу хороший приклад. За 12-13 кілометрів від Донецького аеропорту є наш голова районної організації Аграрної партії України. І минулого року я часто на Донбасі, от я до нього заїхав перший раз. Ми їздимо з ним по полю, він каже, чекай, їдемо на ферму. А я знав, що в нього найкраща м'ясна ферма взагалі в Донецькій області. Ми приїжджаємо на ферму, він думає, думаєте, показує мені бичків? Він відкриває корівник і показує великий лаз, велике бомбосховище. Він побудував бомбосховище для всього села, щоб село могло там ховатися. Після того він мені говорить, а тепер їдемо на тік. Ми їдемо на тік, на туку, думаєте, він мені показує великі бурти зерна, він мені показує українську бригаду, яка стоїть на туку, а його хлопці ремонтують баки БМП і БТР. Після того ми виходимо, він каже, бачиш, ось сільська школа, бачиш, покрівлі немає. Це був серпень місяць минулого року. Мені треба відремонтувати школу, мені треба відремонтувати садочок, мені треба відремонтувати водогін. Тому що якщо прийде зима і він замерзне, то тут в цьому селі води ніколи не буде. Тому аграрій, як у мирних регіонах, зараз у цій ситуації бере всю відповідальність за громади на себе, а тим більше в тих регіонах, з яких втікли всі, залишилися тільки селяни разом зі своєю землею. Пане Віталію, уже добігає практично до завершення наш ефір, і все ж таки впевнена, що всі ми і ви вірите в те, що українське село і держава обов'язково відродяться. От скажіть, будь ласка, як вважаєте, за яких умов, за якими ознаками ми зможемо відчути, що щось змінюється і на краще? Є такий великий українець, живий, на щастя, сьогодні, Богдан Гаврилишин. Богдан Гаврилишин говорить, що побудувати успішну країну можна тільки тоді, коли суспільство готове, коли є структурована політична система і коли ви знаєте модель економіки, яку хочете побудувати. Суспільство наше готове. Революції 4-14 року дали підтвердження цьому. Сьогодні ми будуємо першу демократичну партію для того, щоб покласти її в основу політичної системи нашої держави на центристський рівень. Тобто вона повинна думати про економіку своєї країни. І сьогодні, як відображення комітетів Верховної Ради, ми формуємо Ради Аграрної партії України, медицини, спорту, паливо-енергетичного комплексу. Кожна рада повинна напрацювати стратегію розвитку на 35 років вперед у своєму сегменті відповідальності.
Ми складаємо все разом і маємо об'єднаний пазл стратегії розвитку нашої країни. Тому суспільство готове. В політичному напрямку ми завершимо будівництво тої політичної сили, яка обов'язково на наступних парламентських виборах візьме 30% і ляже в основу політичної системи. А на основі тої фундаментальної роботи по об'єднанню справжніх еліт нашого суспільства ми будуємо стратегію розвитку нашої держави. Дякую вам, пане Віталію. Дякую вам. Нашим глядачам нагадаю, що у нас у гостях був голова Аграрної партії України Віталій Скоцик. На все добре.